Звіть себе. Я Макарчук Павло Михайлович. Був сьогодні на прийомі у старшого слідчого Житомирського райвідділу поліції Шимківської Олени Сергіївної. Так. За своєю заявою про неправомірне поводження з моєю донькою у будинку дитячого. То про підозри про її зґвалтування, кажіть так, як є. І про неправильне поводження з донькою, про підозру з її зґвалтування. Дитина в памперсах ходить до цієї пори, не тримання калу, чого і що. Так, як вона вас зустріла, що там відбувалося? Зустріла вона, вроді, бічем, але коли я почав до неї добиватися справедливості, вона майже вдалася до погроз. Почала мені задавати такі питання. Де я знаходжуся, чому я говорю, розмовляю по телефону, а я їй відповів, що я ніде не бачу таких таблиць, що можна А чого це така ситуація виникла? Вона вам витяг давала, не давала? Ото, вона із-за цього витяга не хотіла давати витяг. Коли так. Я почав казати, що я буду скаржитись, вона мені дала таке дописати заяву. Канцелярії, поки я сходив... Щоб отримати витяг, да? Так. І що сказала, коли ви витяг отримаєте? Вона ж казала, витяг я отримую протягом 10 днів, але поки я сходив з цією заявою в канцелярію і завірив її в двох екземплярах, уже заява, витяг лежав у неї на столі. А покажіть цей витяг, будь ласка. Ось заява. А це заява. Ось це заява. А що вже витяг? Про надання витягу. Витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Ага, відкрите кримінальне провадження. Кримінальне провадження по моєму питанню. Проти кого? Хто там проти Коперника Круглова, батьків-вихователів. Угу. За якою статтєю? Сімейного типу, що роздашований в селі Іванівка, вулиця Санаторна, 4, Житомирського району. А в чому їх підозрюють? Стаття яка? Стаття 155, частина 1. Кримінальний кодекс України. Зрозуміло. Унесено в єдиний реєстр 16.02.2018. Так, що ще цікавого відбувалося? Такого більш нічого. Опитала ви? Так, вона почала задавати питання, які геть не стосуються справи. Які саме? Ну, чому забрали дитину, я їй так поверхово показав. Чи ми відвідували її, як це, за що, як, куди. А я їй сказав, що це не стосується справи. Я приїхав по справі за зґвалтування і неправомірних дій з боку Коберника і Круглової. Ну, ваша дружина 9 лютого відвідувала дитину, наскільки мені відомо. Я це казав, і що вона була відвідувала, знову дитина була ще в памперсах, і вона постійно ходила, тобто Коберник ходила, чи Дашенька не хоче на горщик, чи хоч Дашенька не хоче пісять. Угу. Коли це таке видно, що в 4 роки дитина не знала горщика. Так. Хоча мій середній син, він вже ось йому рік і 4 і 7 місяців, він вже сам знає, що це горщик, він сам мені підносить, чи мої дружини. Так, це поведінка слідчої. Ну, поведінка слідчого така. Я б не сказав, що найпогана, не сказав би й добре. Ну, все записало те, що ви розповідали. Так? Да? Записало, що вам начальник Житомирського райвідділу трошки, що відмовився вносити до єдиного реєстру. Так, звертався і написала, що. В поясненнях це є теж, так? Да? Є. Я просив дати. Так, експертизу коли вони будуть проводити? Експертизу вона не сказала, коли буде робити. Я їх дав таке, якби предложення робити не в Житомирі. Вона сказала, у нас єдина експертиза, обласне управління, і будемо робити в Житомирі. Угу. Отак вона сказала. Ну, будемо бачити. Добре, добре, добре. Дружину теж викликають вашу? Ну, я. Чи вже не потрібно? Не знаю, я навіть не знаю. Я їй давав таке предложення, казала, що у мене є довіреність. Вона каже, не знаю, буде видно. Буде видно, так. Таке діло. І ж треба порадитись. Так і там телефона розриває, то дзвонять, то чую, то не телефонна розмова, то смски. Отакі от, там телефон розривався на протязі нашої розмови. Тобто на неї хтось виходив? Ну, не знаю, я що там, бо я ж, по-перше, я погано чую, не дочуваю. А по-друге, вона ж говорила так, щоб я нічого не зрозумів. Добре, дякую. Отака система.